Усіх вітаю, любі друзі. Сьогодні у випуску збірна України з футболу втратила свого лідера на довгий термін. Донецький Шахтар отримав велике покарання за бійку на футбольному полі. Динамо Київ нарешті знайшло захисника. Ярослав Ракицький повертається в український футбол. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні, на жаль, з неприємної новини. Лідер збірної України Руслан Маріновський отримав важку травму і вибув мінімум на півроку. Український футболіст Руслан Маріновський зазнав важкої травми під час матчу серії А між Дженоа та Венецією, який відбувся 21 вересня. Півзахисник Дженоа отримав травму на 48-й хвилині, коли намагався вибити м'яч із воротарського майданчика. Дженоа надав інформацію щодо стану здоров'я півзахисника команди. Італійський клуб повідомив, що у Маріновського травма правої щиколотки, вивих гомілкостопного суглобу та перелом малогомілкової кістки. Сьогодні 31-річному хавбеку зроблять операцію. Повідомляється, що на відновлення від травми Маріновському знадобиться мінімум півроку. А отже, збірна України залишається без своєї основної гармати на Лігу націй та відбір до Чемпіонату світу. Друзі, якщо бажаєте якнайшвидшого відновлення Руслану Маріновському, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Травма Руслана Маріновського в матчі Дженоа проти Венеції – це серйозний виклик для досвідченого півзахисника, особливо з огляду на його вік. У 31 рік, коли багато футболістів вже відчувають спад фізичних можливостей, отримати таку складну травму, як перелом малогомілкової кістки та вивих суглоба, є великим ударом по кар'єрі. Відновлення після таких травм зазвичай триває кілька місяців і вимагає не тільки фізичних, а й моральних зусиль. У цьому віці повернутися до оптимальної форми після серйозних ушкоджень значно складніше, ніж у молодших гравців. Фізіологічні процеси уповільнюються, а ризик повторної травми зростає. Маліновський завжди вирізнявся своєю працьовитістю, дисципліною та чудовою фізичною підготовкою. Проте навіть із такими якостями реабілітація після таких ушкоджень може стати випробуванням. З одного боку, його досвід може допомогти йому адаптувати свій стиль гри та витримати темп сучасного футболу. Але з іншого, ймовірність повного відновлення до рівня, на якому він виступав до травми, залишається дуже маленькою. У подібних ситуаціях багато залежить від підтримки команди, налаштованості самого гравця на повернення та якості медичної допомоги. Але, на жаль, скоріш за всього, Руслан навряд чи поверне свою топову форму. Будемо раді цьому помилятися. Та сподіватимемося, що Маріновський ще порадує нас своєю яскравою пушкою на футбольному полі. Півзахисник Динамо Київ та збірної України Андрій Ярмоленко поскаржився на велику кількість матчів українських футболістів. Цитуємо лідера киян. Якби футболісти АПЛ подорожували автобусом чи потягом як Динамо, Шахтар чи Кривбас, думаю, вони б не змогли грати через 48 годин чи через 72 години. Це трохи інше. З подібним у Європі ніхто не стискався. Одна справа, коли є повноцінне відновлення, коли у будь-який момент можеш приїхати на базу, щоб зробити усі необхідні процедури. І зовсім інше, коли ти їдеш 20 годин автобусом у сидячому положенні. Про яке відновлення може йти мова? Звісно, добре, що у нас великий склад і багато футболістів, але нам все рівно дуже важко, заявив Ярмоленко. Друзі, чи підтримуєте ви слова легенди Динамо? Пишіть в коментарях під цим відео. Михайло Мудрик планує залишити Челсі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик планує залишити лондонський клуб, повідомив інсайдер Екрем Конур. 23-річний українець прагне знайти команду, де зможе регулярно грати та продовжувати розвиватися. Не уточнюється, йдеться про оренду чи повноцінний трансфер гравця. Відзначимо, що вчора Челсі розгромив Вестхем в п'ятому турі АПЛ з рахунком 3-0. Українець Михайло Мудрик так і не вийшов на полі, просидівши увесь матч на лаві запасних. 10-річний українець вдруге поспіль провів гру лондонського клубу в запасі. 14 вересня він також не грав у матчі проти Борнмута. Схоже, головний наставник Челсі Енсо Мареска більше не дуже розраховує на нашого гравця. А от інший українець АПЛ Єгор Ярмолюк навпаки зіграв в старті своєї команди. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк вийшов у стартовому складі на матч 5-го туру АПЛ з Тоттенхемом на виїзді. Українець провів на полі 63 хвилини. Для нього це перший у сезоні вихід в основі. Щоправда, його команда, на жаль, програла Тоттенхему з рахунком 1-3. Відзначимо, що сам Ярмолюк виконав 73 точних паси, а також провів одну успішну спробу дріблінгу і виграв 75 єдиноборств. Зробив 2 виноси, 2 перехоплення і 7 відборів. Двічі заблокував удари. Хуспорт поставив Ярмолюку оцінку 6,7, Софаскор 6,9. Любі друзі, якщо бажаєте, щоб Сергій Рибов викликав збірну України саме Єгора Ярмолюка, який грає в основі команди АПЛ, а не Сергія Сидорчука, який сидить на банці в Бельгії, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Донецький Шахтар оштрафували на солідну грошову суму. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо травневого матчу чемпіонату Ю-19 Шахтар-Динамо, де була бійка
яку ініціював тренер гірників Олексій Бєлєвік. КДК зобов'язав ФК «Шахтара» заплатити 252,5 тисячі гривень сумарно за усі порушення, що були у цьому матчі. Що стосується київського «Динамо», то сумарно кияни сплатять штраф у розмірі 110 тисяч гривень. Сам Бєлєк отримав покарання у вигляді 3 матчів поза тренерської лави. Андрій Ярмоленко отримав тренерський диплом УЄФА. У Києві відбулося вручення тренерських А-дипломів УЄФА. Ліцензії вручалися відувач кафедри фізичного виховання і спорту Олександр Шамич, а також інші тренери. Найвідомішим випускником курсів став капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко. Значимо, що диплом А дає право працювати асистентом головного тренера, головним тренером на любительському рівні, а також у першій та другій лізі України. Любі друзі, як вважаєте, ви чи зможе динамівське серце Андрія Ярмоленка в найближчому майбутньому очолити «Динамо Київ» чи збірну України? Пишіть в коментарях під цим відео. Полісся Житомир вигнало лідера свого клубу. Видання «Тотоке» повідомляє, що конголезький вінгер Полісся Бені Макуана тренується з дублем. Таким чином, керівництво житомирян покарало футболіста за непрофесійний підхід до своїх прямих обов'язків після матчу проти Вереса. Таке рішення було прийнято тренерським штабом клубу у вівторок. Відзначимо, що в матчі з Вересом Макуана не вийшов на поле, проявивши всю зустріч на лаві запасних. Схоже, лідер Полісся скоро залишить свою команду. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський прокоментував нічу «Динамо» проти руху у матчі 7-го туру УПЛ. Цитуємо тренера динамівців. «Думаю, вболівальники отримали велике задоволення від гри. Обидві команди прагнули показати атакувальну гру, створювали моменти. На жаль, ми свої моменти не реалізували їх, хоч і серед них були кілька таких, яких ми могли завершувати взяттям воріт. Але це футбол, він тим і приваблює, тому він і спорт номер один у світі. Життя триває, я завжди кажу хлопцям, якби не складався матч, після його аналізу треба якомога швидше забувати про нього і готуватися до наступних матчів. Тим більше, коли сезон у самому розпалі». Також тренер киян заявив, що залишився більш-менш задоволений парою центрбеків команди Себаліос Михавко, враховуючи, що вони лише перший матч провели разом. Схоже, що проти Лаціо саме цей дует буде грати в основі. Інший варіант – поставити зятя президента клубу Суркіса Біловара. Адже Денис Попов і Максим Дячук поки не готові грати через травми. Як ми бачимо, Шовковський нарешті почав довіряти Себаліосу і, схоже, дійсно розраховує на його навички. Окрім Дениса Попова, ще декілька гравців «Динамо» не допоможуть киянам у матчі Ліги Європи проти Лаціо. Прес-служба київського клубу повідомила, що група футболістів відновлюється після незначних ушкоджень, пов'язаних із м'язовими травмами. Мова йде про півзахисників Назара Волошина та Миколи Михайленко. Вони мають проблеми із задньою поверхнею стегна, а Володимир Шепілєв із передньою. Усі футболісти відновлюються і після поєдинку групового етапу Ліги Європи проти Лаціо планується їхнє повернення до загальної групи. Легенда Шахтаря та українського футболу Ярослав Ракицький планує купити футбольний клуб. 35-річний Ярослав Ракицький може придбати український клуб. Як повідомляє видання «Динамоманія», екс-гравець Донецького Шахтаря близький до того, щоб стати власником футбольного клубу «Маріуполь», який виступає у першій лізі України. Джерело стверджує, що гравці команди з Маріуполя вже кілька місяців не отримують зарплату, і Ракицький повинен зробити все, щоб маріупольський футбол знову процвітав. Значимо, що Ракицький ще не завершив свою кар'єру. Влітку 24-го року він опинився в статусі вільного агента, після того Шахтар не захотів продовжувати з ним контракт. Ну і завершимо випуск гарною новиною. 21 вересня збірна України з футзалу зіграла завершальний матч групового етапу Чемпіонату світу 2024 року, який проходить в Узбекистані. Суперникам була збірна Афганістану. Матч закінчився з рахунком 4-1 на користь України. Завдяки цій перемозі Україна вийшла в 1/8 фіналу з другого місця. Ми поступилися у групі лише аргентинцям. В 1/8 фіналу українці зіграють проти команди Нідерландів, які посіли друге місце у групі А. Матч між командами відбудеться 24 вересня. Початок о 18:00. Якщо Україна зуміє пройти Нідерландів, то в одній четвертій, скоріш за всього, нашу збірну чекає потужна збірна Іспанії. Друзі, якщо вірите в перемогу наших хлопців у матчі проти Нідерландів, то обов'язково поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!